Доброго дня, консультант Вікторія, слухаю вас. Чим я можу вам допомогти? Інформацію від консультантки Вікторії щодо юридичних процесів отримало вже близько 50 людей. Це рідні українських військовополонених. Розбитий стан, понятно. Вони приходять сюди почути то, що держава їх не забула, то, що ми про них знаємо, пам'ятаємо. Надаємо інформацію людям по їхнім рідним, по ДНК, як це правильно оформити. Повністю правильно оформити всі процеси. Головне питання дружин та матерів полонених – коли він повернеться додому, говорить психологиня Наталя. До кожної матері, до кожної дружини це стосується індивідуальний підхід, тому що неможливо для всіх. Нет общего. Ми повинні показати родинам хлопців і дівчат полонених, що вони не залишились наодинці зі своїм горем, зі своїми страхами. Це перший регіональний консультаційний центр координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими в Україні. До цього прийом громадян здійснювався лише в Києві. Мова йде про регіон південний, тобто це і Одеса, і Херсонщина. І є багато питань і соціального характеру, правового характеру, психологічна допомога, підтримка дітей військовополонених, інші речі. Це все тут має так само якісно, належним чином відбуватися. 10 консультантів, які працюватимуть у центрі, пройшли підготовку у Києві. По-перше, є команда безпосередньо консультантів. По-друге, є представники від Національної гвардії України, від МВС, від Збройних сил України, представники від місцевих органів державної влади. В рамках програми надаватимуть також допомогу сім'ям військовополонених від області. В даному проєкті також ми запускаємо програму обласну надання фінансової допомоги на оздоровлення дітей наших військовополонених. Тобто ми будемо всіляко сприяти і підтримувати родини і налагоджувати з ними взаємозв'язок. Відповідно до закону, інформацію про військовополонених зможуть отримати тут лише члени родин. Валентина Гурова, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаїв.